Діти за здоровий спосіб життя. Під таким гаслом у Рівненській обласній спеціалізованій школі фінішували веселі старти. Тут 6 дошкільних закладів міста змагалися за звання найсильніших. Сьогодні цей святковий день, святковий для дітей, день захисту дітей. Традиційно управління освіти разом з управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту проводить фінальну частину дитячих навчальних закладів «Веселі старти». Це включаючи 5 естафет, рухливі ігри. І саме сьогодні буде визначений чемпіон серед дитячих навчальних закладів з «Веселих стартів». Попереду були проведені перші ігри, і саме 6 найсильніших садочків вийшли у фінальну частину. Діти взяли активну участь у спортивних конкурсах та з великим задоволенням змагалися у різноманітних естафетах. Організатори наголошують, що так хочуть привчити дітей до здорового способу життя. Ярослава Зятик, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.